Як це – бути артистом, проте штурмувати ворожі позиції? Про це документальний фільм «Митці в окопах. War and Creation». Зйомки цієї стрічки розпочалися 11 липня. Обережно. Б'ємо на щастя. З Богом. З Богом. З Богом. Камера. Один з героїв – Роман Забуга, вокаліст і фронтмен дніпровського музичного гурту, громадянин топінамбур. З першого дня повномасштабної він відправився на фронт. Він був на Харківському напрямку, зараз він проходить навчання на полігоні в Одеській області. Тому так, звичайно, підтримуємо з ним зв'язок, звичайно, ділимося якимись новинами, емоціями. Артем додає, зараз без Романа діяльність гурту поставили на паузу. Остання репетиція у нас була насправді у жовтні минулого року, тому що немає сенсу і немає можливості нам зібратися всім разом зараз, як розумієте. Головна мета фільму – привернути увагу до музикантів, режисерів та архітекторів, що відправилися боронити нашу країну. Показати трансформацію людей, які змінили мистецтво на війну, але продовжують творити, наголошує режисерка Катерина Стрельченко. Вони виглядають такими культурними, такими спокійними людьми. Митці. От я колись на них дивлюся, навіть мені моя оператор сказала, де вони ж зайчики. Але ці зайчики ходили на штурми. Ці люди, які багато бачили і болю, і втрат, і це змінило їх внутрішньо. І це не може якось не відобразитися на їхню творчість. Кошти на стрічку надала держава та приватні підприємці. Загалом бюджет фільму – 1 мільйон гривень. Одним із партнерів проєкту став і телеканал «Відкритий». Директорка медіахолдингу розповідає, це не перша співпраця з режисеркою. До цього була картина «Шукачі загублених душ», а цю стрічку вирішили підтримати, тому що… Катя завжди робить якісно, натхненно і класно. І тому будь-які її проєкти ми підтримуємо. Цей фільм, як і всі її, цей проєкт, як і всі її проєкти про людей. І я взагалі вважаю, що зараз ми повинні багато розказувати про незламних, унікальних українців і про те, що саме ці люди зараз виборюють перемогу. Завершити зйомку фільму «Митці в окопах. War and Creation» автор планує до кінця цього літа. У жовтні у Дніпрі влаштують грандіозний прем'єрний показ, а надалі покажуть і в Європі. Данило Ніколаєнко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».